Пане Казак, добрий день. Доброго дня. Як вас Полтава зустріла? Чудово. Ви ожидали такої зустрічі? Ні, ні в якому разі. Все хорошо? Ночували, кушали? Їли, спали, все добре. Це перша міська адміністрація, яка прийняла незнайому людину. Ніде в Україні такого не було. Я думаю, що везде так є, просто не случалось вам, може бути, такої зустрічі. Можливо, можливо, так. Ну, я перший раз. Я дуже дякую адміністрації, журналістам, вам особливо. Спасибо. Так, що забачилися про мене. Дуже дякую. Дякую. Здоров'я вам. Вам дякую.